Як дізнатися, що на мене часом не подали в суд? Це саме те питання, яке я досить часто отримую як від своїх клієнтів, так і в принципі у побутовій розмові. Насправді перевірити це досить легко, можна онлайн. Як саме це зробити, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам додивитися це відео до кінця, бо в кінці відео я також поділюся одним досить неординарним юридичним секретом. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Всі вже, напевно, знають, що в Україні реєстр судових рішень є відкритим. Тобто будь-хто може подивитися будь-яке рішення суду. Проте, напевно, не всі здогадуються, що в цих судових рішеннях персональні дані анонімні. Тобто ви не можете дізнатися ані прізвище, ім'я по батькові особи, ані якихось адрес чи контактних даних. Вони зашифровані. Проте, як ви вже всі звикли, завжди мусить бути якась юридична хитрість і певний юридичний нюанс, як це все можна розкрити. І справді він в даному випадку є. Загалом існує два нюанси і два питання, які потрібно задати. Ми маємо якесь судове рішення, чи можемо ми дізнатися, що саме за сторони брали участь в тому судовому процесі, проти яких винесено це рішення, а також, чи можна десь вписати своє прізвище, ім'я по батькові і дізнатися, чи були по мені якісь суди. І все це зробити можна завдяки реєстру, який називається «Стан розгляду судових справ». Він є на сайті судової влади України. Звичайно, при відкритті справи суд завжди зобов'язаний листом Укрпоштою повідомити іншу сторону, до якої позиваються, тобто до відповідача, повідомити відповідача про те, що відкрита судова справа, і відправити відповідачу позовну заяву. Але справа в тому, що позовна заява не завжди доходить, тому що Укрпошта може некоректно працювати. А навіть якщо доходить, то по старому вашому адресу, де ви вже давно реально не проживаєте, і ви цей лист отримати не зможете. Саме тому варіант того, що вас суд повідомить, він не завжди актуальний. Тому треба мати можливість якось це вирішити якраз завдяки реєстру. Ви можете перейти за посиланням, яке я залишив в підкасті. За цим посиланням ви перейдете на реєстр стану розгляду судових справ. Це на сайті судової влади. І там в полі можна вписати своє прізвище, ім'я по батькові. І реєстр знайде повністю всі судові справи, які були по відношенні до вас. Там будуть не тільки ті судові справи, де є фінальне рішення суду, але й ті судові справи, які тільки-тільки відкриті, або ті судові справи, які в процесі слухань. Там будуть кримінальні, цивільні, адміністративні, господарські, тобто всі види справ. Наприклад, якщо вас колись притягували до кримінальної відповідальності і ви напишете своє прізвище, ім'я по батькові в стані розгляду справ, то ви побачите, що проти вас була кримінальна справа і відповідно було винесено рішення суду. Або якщо ви, наприклад, колись розлучалися через суд, наприклад, завдяки сімейному адвокату Вікторію Чихрій, то про це теж буде судове рішення в стані розгляду справ. Від цього реєстру, по суті, ніхто не сховається. В цьому реєстрі також є секрет в певній інтерпретації. Справа в тому, що ви можете записати не тільки своє прізвище, ім'я по батькові, а, наприклад, записати прізвище, ім'я по батькові свого партнера, свого майбутнього працівника або будь-яку іншу особу і перевірити, чи є якісь судові справи проти цієї людини. І, очевидно, якщо вони є, ви зможете переглянути, які є документи в тій судовій справі і зробити висновок, наскільки надійна чи ненадійна конкретна людина. Саме, наприклад, побутовий кейс, побутовий випадок, коли ви приймаєте якусь людину на роботу, ви можете перевірити, чи є проти неї судові справи, наприклад, чи має вона проблеми з кредитами, чи є проти неї якісь судові справи від інших роботодавців, або чи притягувалась вона до кримінальної відповідальності. І якщо щось з цього є, то ви або принаймні чесно в неї про це запитаєте, або будете знати, що краще відмовитися від співпраці з таким ненадійним працівником. Або, наприклад, коли ви починаєте працювати з новим постачальником чи підписуєте якусь угоду, ви можете знову ж таки зайти в цей реєстр і перевірити, чи є в нього якісь судові рішення. Якщо є якісь судові рішення, це теж дає привід з ними ознайомитися і перевірити, в чому проблема, можливо, цей постачальник теж ненадійний. Потративши 5 хвилин і забивши в реєстрі прізвище, ім'я по батькові конкретної особи, ви зможете в разі чого попередити якісь майбутні неприємності, зекономити і час, і гроші. Зверніть також увагу, що в цьому реєстрі прям 100% всіх можливих справ немає. Там немає справ до 2010 року. В період з 2010 по 2013 рік не всі справи там можуть бути, а от з 2013 року і, в принципі, потепер там є 100% справ, тому навряд чи ви не знайдете якусь справу за той період.
Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися зі всіма нюансами того, як перевірити, чи по відношенні до вас або вашого партнера є якісь судові справи. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.